Замість набридлих стіннівок – фотожаби. Так вирішили у Вишнівецькому професійному ліцеї і провели конкурс мемів. Ми запропонували їм підготувати, створити самим або знайти в інтернет-мережі лінгвістичні меми. Тобто кумедні картинки, які мають відношення до творчості українських поетів або, власне, до висловлювання української мови. Ми приємно вражені все-таки і дійшли до висновку, що сучасним дітям потрібно щоразу щось нове, динамічне, таке, яке припадає їм до душі більше, ніж традиційні такі загальні заходи. Пошуками мемів займалися самі учні ліцею. Ліцеїсти кажуть, подобається вже сам процес пошуку. Цікавіше шукати меми, ніж стін газет. Меми, ну, тому що це сучасно і українська мова, ну, це якби сучасно і разом з українською мовою. Ну, і в цих мемах, ну, щоб їх розуміти, ну, щоб вони були смішні, їх треба розуміти, треба розуміти українську мову. Там закладена суть з української літератури і з української мови. Тобто це допомагає краще вивчати мову, літературу і постаті якісь? Так, так. І, ну, воно допомагає вивчати справді українську мову, літературу, і там різні твори також є відомих письменників Тараса Шевченка, там ще є в тих мемах, і Лесі Українки, і Коцюбинського. Вони потрібні не для того, щоб обрати якусь людину, а підняти настрій іншим людям. Ну, таке безобідне. Безобідний жарт. Прийнято вважати, що мем – коротка історія, жарт, побудований на певних образах чи асоціативних картинках. Меми створюють стереотипи і руйнують, приживають у свідомості настільки, що ми вважаємо їх усталеними поняттями. Історія перших мемів сягає ще часів Мартіна Лютера, а зараз ними кишить інтернет. Недооцінювати вплив фотожаб не варто, каже кандидат психологічних наук Андрій Гірняк. Я би порівняв їх з інтелектуальним фастфудом, який дуже легко ковтається і швидко переварюється. І тому саме це є інструмент психологічного впливу, розрахований на масову культуру, а не елітарну здебільшого. Але відповідно, якщо це розраховано на масову культуру, то це дуже потужний психологічний інструмент формування громадської думки. Вагітна у 16, бо не читала Катерину, Шевченко в інстаграмі. У мемах немає заборонених тем. Іронії піддаються, що злободенні теми, що генії та класики літератури. Для популяризації, от, наприклад, що є реклама? Так, це короткий ролик, який б'є на якусь групу потреб, задіює певну групу емоцій і привертає так званими фасцинативними гачками, обов'язково привертає увагу певної цільової аудиторії. І відповідно, для популяризації і для привернення уваги, так, цей прийом може мати місце. Але ми не маємо обгорткою, яскравим фантиком підмінювати зміст. Над мемами потрібно не лише сміятись, а й критично їх оцінювати й аналізувати, каже Андрій Гірняк. Тоді їх вплив на нашу свідомість буде правильним.